Доброго ранку. І з нами на зв'язку вже Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаємо вас в ефірі, пані Наталя. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Смерть клятим ворогам. Пані Наталя, цікавить традиційно, що відбувається в українському Чорному морі, яка присутність ворожих кораблів станом на 23 березня і яка вирогідність ракетної атаки, яку ви постійно відслідковуєте і звітуєте про це в ефірах марафону. Поділіться, будь ласка, інформацією. Так, корабельне угруповання ворога досить потужне. Це 15 кораблів на бойовому чергуванні, серед яких знаходяться і 3 ракетоносії, 2 надводних, 1 підводний. Вчора посилено це угруповання. І це може говорити про те, що ворог намагається тримати нас в напрузі. Незважаючи на те, що надводні кораблі можуть бути і не споряджені, оскільки джанкойський вантаж все ж таки не дістався пункту призначення, підводний човен досить потужна небезпека. Хоча на підводному човні лише 4 ракети, але вони точні, вони високоточні і можуть бути застосовані по особливо важливим об'єктам. Крім того, ми говоримо про те, що наявність ракетоносіїв – це означає можливу готовність до ракетного удару за різними напрямками, оскільки якраз розсередження зусиль протиповітряної оборони на повітряні ракетоносії, надводні, підводні і, ймовірно, шахеди – це і є головна задача ворога сьогодні. Вони іншої тактики для себе поки не придумали, як тільки розгалужувати таким чином загрози, щоб ППО не встигало спрацьовувати. Але ми все одно встигаємо. Ви згадали Джанкої і пункт призначення, якого не дістався певний вантаж. Ви маєте на увазі калібри, які були пошкоджені? Уточніть, будь ласка. Так, мається на увазі калібри, які саме маркуються як НК, надводні. Тому це говорить про те, що ракетоносії, які заходили в пункт базування в очікуванні того самого вантажу, надводні, можуть бути не повністю споряджені. Тобто, якщо говорити про потужність, яку вони мають тактико-технічну, 3 ракетоносії, 2 надводних, 1 підводний, це до 20 ракет типу калібр, якщо споряджені. І це ми про Джанкої проговорили, а те, що відбулося вчора в бухті Севастопольській, в тимчасово окупованому місті. Місцева влада окупаційна, вона каже, звісно, що паніки немає, все добре. У нас дуже мало інформації офіційної. Що можна сказати, що можна озвучити, будь ласка? Оскільки сезон бойових карасів тільки починається, озвучувати ще зарано, поки прикормлюємо. Зрозуміли ваш натяк. Чекаємо офіційних результатів полювання і рибалки. Пані Наталі, вчора з'явилась достатньо гучна заява Джона Кірбі про те, що Росія найближчими тижнями може розпочати наступ на Україну по різних напрямках. Розкажіть, будь ласка, на південному напрямку, чи відчувається посилення присутності і збільшення кількості сухопутних російських військ, до чого вони можуть готуватись на вашому напрямку, чи на цій території все більш-менш в тому стані, як було раніше, що відбувається? Поки що ми працюємо над тим, щоб ворог відчував нашу присутність, відчував наш тиск з нашого боку, зокрема в рамках контрбатарейного протистояння. Ми намагаємось вичищати смугу 20-30 кілометрів на лівому березі. Це досить непроста робота, складна, і ускладнюється вона тим, що ворог стало ховається за мирними мешканцями, намагаючись переховувати свої підрозділи і своє базування техніки в дворах місцевих мешканців, за житловими будинками і так далі. Але все ж таки наша робота досить результативна і, наприклад, до прикладу, можна відстежувати, що обстріли з Кінбурнської коси суттєво поменшали, оскільки нами було уражено
пункт боєпостачання і складування боєприпасів. Зараз вони не мають такої потужної підтримки там, і навіть пересування суходолом для них ускладнено, оскільки ми намагаємося тримати під вогневим контролем і ось саме той перешийок, який пов'язує материкову частину лівобережжя з самим півостровом Кінбурнська коса. Таким чином намагаємось зменшити натиск ворожого вогню по Дніпробузькому лиману і протилежним громадам Очаківській, Гуцурупській. Там обстрілів за минулі дві доби значно поменшало. Те, що стосується Херсонщини, на жаль, ворог продовжує вишукувати такі позиції і точки, ховаючись знов-таки за мирними мешканцями лівобережжя. І обстрілює Херсон, сам і передмістя Херсону, зокрема, так вночі знов відбулись обстріли, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, ворог знов поцілив по медичному закладу, кардіологічному центру. На щастя, там постраждалих нема, але обстріл житлових будинків призвів до того, що є втрати серед мирного населення. Обстріл Одеської області із винищувачів. Певний час ворог не застосовував цю тактику підльотів із моря і пусків ракет. Як вважаєте, чому росіяни змушені знову повертатися до старої тактики? По-перше, вони все ж таки дуже тяжіють до своїх традицій. Для них все нове – це добре забути старе. Вони сподівалися, що ми вже забули. Але ми не забули, ми їм все припам'ятаємо. А в цьому випадку вони намагалися діяти за класичною методичкою, оскільки їм дуже суттєво дошкуляє саме протиповітряна оборона півдня, тому що дуже багато напрямків, з яких вони атакують всю територію України, зосереджено якраз з південного боку, тому що і захід винищувачів з моря, і тактична, і стратегічна авіація дуже часто робиться саме з моря. І атаки ракетоносіїв морського базування, вони також з півдня. Тому їм було дуже важливо знайти і знищити системи протиповітряної оборони. Ну, а зокрема, крайній ракетний удар по Одещині – це була таке, знаєте, баш на баш російською, за російською звичкою. Тобто, типу, ви атакуєте поки що наш південь, Крим мається на увазі, ми атакуємо ваш. Ну, тим паче, ми все-таки протидіємо. Дві ракети збили, лише одна влучила в будівлю Московського патріархату, де проживають певні працівники, за іронією долі певною. В останньому пакеті допомоги Сполучених Штатів зазначено, що ми отримуємо катери військові. Скажіть, будь ласка, це катери, які можуть використовуватись для морських українських операцій, чи це річкові катери, оскільки, ну, ви відповідаєте за південь та море, тому питання і до вас. Ці катери для чого? Ми говоримо про те, що нам зараз необхідно посилювати присутність морську, в тому числі хоча б з позиції патрулювання, для того, щоб не дозволяти ворогу тиснути на ті ініціативи України, які працюють, зокрема Чорноморська зернова ініціатива, яка працює не тільки для економіки України, а для всього світу. Наразі ми маємо реальну потребу для забезпечення безпекової складової мати такі катери. Ми настільки спроможні, що можемо використовувати їх, навіть перевищуючи їх тактико-технічні характеристики. Дякуємо вам за інформацію. Дякуємо, що долучилися із самого ранку. Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на прямому зв'язку.